У Рубрика Без стресу вітаю, гостя нашої студії, психотерапевтка Олена Дайна. І сьогодні тема розмови травма поколінь. Олено, вітаю вас! Вітаю! Отож, Олено, давайте для початку з'ясуємо, що таке травма поколінь. Це ті психологічні травми, які передаються від батьків дітям, а далі онукам. Так, насправді це програми. Так би мовити, інструкції, які нам передають наші предки, як нам жити, як нам реагувати на зовнішній світ, оскільки вони пережили дуже сильні інтенсивні події в своєму житті, і в них випрацювалися механізми захисту, механізми виживання. І оці механізми вони передають через покоління, тому що завжди старше покоління воно навчає своїх дітей, як їм вижити, тому що ключова задача батьківська це навчити дітей вижити. Так? Тобто популяція має зберегтися. Uh -huh. Ну і що цікаво, найважче це третьому поколінні, покоління, яка являється нащадками бабусів дідусів, які пережили важкі травматичні події. Uh -huh. Тому що безпосередньо бабусі і дідусі вони були свідками, до ну, прикладу, репресій, так, голодомора, війни. А, і там була дуже висока інтенсивність подій і не було часу на відновлення. Тобто психіка постійно була напружена, була в шоковому стані, і все, що вони могли, це реагувати на ситуацію, щоб вижити, ну тобто, запастись якоюсь їдою, так тобто, переховуватись і бути в постійному стресі. І відповідно в багатьох них розвинувся посттравматичний синдром. В них потім народилися діти, наші батьки, і ці діти були свідками своїх батьків, які розказували події, страшенні події. Це були їхні реалії, і вони жили поруч з людьми, які пережили травму. Ну, звичайно, людина, яка пережила травму, яка знаходиться руками в, в шоковому стані. Вона яка? Вона напружена, вона підозріла, так вона постійно запасає їду. Ну люди, які пережили блокаду Ленинграда. Ну вони потім все життя е, накопичують продукти навколо себе і тримають хліб під подушками. Ну, це вже знаєте, це вже якби такі речі, які неможливо практично змінити. Відповідно, е, вони привчають своїх дітей. Щоб постійно був хліб, щоб був угу. постійно доступ до десь до їди, тобто, щоб вони були більш уважні. І ці діти живуть біля тривожних людей, вони починають переймати звички, тобто їх навчили, як жити так, в, в умовах, коли відбуваються якісь страшні події, які як загроза їхньому життю. А далі народилися ми, третє покоління. Тобто, ми третє покоління травматиків, і відповідно до нас прилетіли вже висновки. Ми не були свідками того, як функціонували Цінували наші бабусі дідусі, ну тобто ми їх вже застали, але вже в такому ну, якби похилому віці, коли в принципі вони вже м, доживали життя, так? Е, і нам прийшли програми в вигляді, знаєте, таких ну, приказок, прислів, е, прислів, віршів е, прикмет. Ну, до прикладу, там, в п'ятницю не радій, бо в неділю будеш плакати. Угу. Звідки взялась така прикмета? Е, чи приказка? Е, от мій дідусь розказував, що. В п'ятницю, коли люди приходили з роботи, були всі е, знедолені в ті часи, там 30-ті роки, е, репресії були, але люди хотіли відпочити. Ну і, наприклад, в когось була гармошка, і вони там пожарили якусь картоплю, співали пісні, ну, таку розраду собі знаходили. Uh -huh. А в людей було дуже багато горя, тому що практично через одну родину люди загинули чи від голодомора, чи їх репресували. І, звичайно, люди із аздрощі, і, і своєї злості, вони писали доноси. В суботу ці доноси розглядалися, в неділю приймалися. Рішення. З неділі на понеділок їздила машина воронок. Вона називалася Вона забирала людей. І багатьох із них більше їхня родина не бачила. От вам приказка, і зараз воронки не їздять, але нас навчили такі, такі приказки. Чи, до прикладу, там, не можна нічого розказувати про себе, так? щоб люди нічого не знали. Ну, Чому дійсно? Тому що не можна було відкривати якісь елементи свого життя, щоб не наражатись на небезпеку. Тому в багатьох в нас там гроші чи, чи відкритість асоціюються з небезпекою. Спекою, тому що в нас в багатьох роду є репресовані або розкулачені, вбиті, так ну там арестовані, які загинули. Ну і ось ця вся програма вона на рівні знаєте, несвідомого. Це не обов'язково, щоб вам сиділи і це вут вкладували в голову кожний день, але отак сім'я. Жила були такі традиції і ти в цих традиціях переймав спосіб діяти, спосіб жити. І от ми маємо зараз ціле покоління, особливо от я до війни споглядала людей, ніби нічого поганого не було. Всі ситі в нас є доступ до продуктів, так було безпечно. А люди не дозволяють собі радіти. В нашій культурі забороняється виражати щастя, і є така фраза: запитаєшся людину, як справи? Вона каже, аби не гірше. Угу. Це якраз і є програма, яка до нас прийшла із попередніх поколінь. Тому дуже важливо нам роз'єднати те, що стосувалося наших бабусів і дідусів, і що стосується нас. Тому що декорації помінялись, слава Богу, нас не репресують. Ну, звичайно, зараз я вам хочу сказати, що це е цікаво буде з точки зору психології. З точки зору людських почуттів, в мене це визиває смуток і тривогу, тому що я розумію, що ми відбуваємо, що е, мало того, що ми носії третього, третє покоління травматиків, так ми ще і ретравматизувалися, ми також переживаємо з вами зараз війну. Що і... це може в комплексі дати? Е, е, ви розумієте, е, ми будемо дивитися, як це буде, роз... як буде це розвертатися далі, але однозначно тривожність, однозначно. Е, ми будемо скомпенсовуватися і очікувати, все ж таки небезпеку. Mm -hmm. Однозначно, що в нас будуть якісь висновки, як жити, скоріше всього. Я так думаю, що люди будуть більше налаштовувати своє життя на мобільність, тобто щоб можна було легко знятися з одного місця, перенестися в друге. Uh -huh. Навіть зараз я вже бачу наслідки, люди починають шукати будинки в селах, подальше від доріг, від якоїсь інфраструктури, щоб було безпечно. Тож тобто, я думаю, що все це буде вже в майбутньому впливати на прийняття рішення, де ти живеш, як ти живеш, хто поруч, так де кордон, які є можливості виживати, які в тебе є зв'язки за кордоном в разі чого. І це все буде також впливати на наших дітей, uh -huh. тобто я думаю, що ціле покоління буде все-таки вже нести ось цю інформацію, і ми з цією інформацією будемо якось адаптовуватися. Розумієте, якщо ви коли-небудь зламали руку. Чиного ви цього не забудете ніколи, навіть якщо вона у вас заросла і вдало заросла. Ви все одно будете вже себе страхувати кожний раз, коли ви знаходитеся в таких умовах, де ви можете знов травмуватися. Ви будете пер, ну, включати пересторогу. Та я думаю, що ця пересторога буде. Значи, все ж таки можна якось пропрацьовувати і ту травму поколінь і. Ту травму, яку зараз ми однозначно отримуємо. і не не просто можна. А я думаю, що необхідно і така моя психотерапевтична мрія, щоб в нас на державному рівні були організовані навчальні проекти. І інформування населення, елементарний якийсь теоретичний матеріал, щоб люди почали розуміти, щоб вони могли себе діагностувати. Ну і робити якісь прості хоча б вправи, які можуть допомогти їм усвідомити, де вони керуються своїми особистими виборами, а де це все ж таки програми, які прийшли із попередніх поколінь. Угу. Якщо так коротко, якою це може бути вправа? Можливо, ви знаєте, важко сказати, Ну коротко точно не зможу, угу. тому що в мене є цілий курс з цього приводу. То, що ми робимо, ми. Виписуємо переконання, які е, я задаю питання е, своїм е, студентам. Я кажу, як вашій сім'ї що казали, наприклад, що вважали по поводу кохання. Що таке кохання? І далі ви пишете, так? Далі, що, що в вашій сім'ї, яке було ставлення до грошей, що казали, або як себе вели які висновки ви зробили з цього. І ви далі пишете, так? Ну і далі так по списку, там, як відноситься до дорослих, як відноситься до старшого покоління, як відноситься до хліба. І далі ви почнете читати, що у вас появляться прям висновки, програми. А далі подивіться, там, людям, наприклад, не можна довіряти, що батьки казали про людей там, чи про гостей в домі. Ну, і ви виписуєте, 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 виписуєте програми. І Далі ви дивитеся, які програми вам в житті почали вже заважати? Ну, Наприклад, гроші це зло. чи там… Якщо ти будеш багатим, то ти втратиш друзів. Там от є там, такі різні, знаєте, мені приносять різні висновки. Там не май 100 рублів, а май 100 друзів. Відповідно, гроші якось обицінюються. Знаєте, от, що не сказати пословицю, і 100 рублів май, і 100 друзів маю, і май все, да? будь візабілі. Ні, ніби треба як вибирати. І людина далі менжується і вона вкладається в стосунки, не вкладається в свої, ну, якусь свою стабільність, безпеку фінансову. От важливо виписати, подивитися і прочитати, які переконання а, вам зараз заважають і не дають вам можливість діяти вільно, щось досягати, щось здобувати. І напроти цієї програмки напишіть е, ну, протилежну, так, та, та, яка, ту, яку би вам, яка б вам зараз пішла на користь. Ну, от, до прикладу, і майсто рублів, і майсто друзів, і май там, я не знаю, ще і здоров'я, так? Mm -hmm. а, чи там. А, Ну, якісь є ще такі е, обмежуючі програми. Ну, там так? всі мужчини там погані. О, всі так? Погані дасу е, ви можете написати там мужчини. Бувають різні, і до мене е, е, я зустрічаю тільки позитивних там відкритих сім'янінінів. Сім їх багато навколо мене. Uh -huh. Так тут тобто, пишете таку програмку. А потім можна ось з цих нових програмок, які ви понаписували, їх виписати, створити афірмацію. Ну, от, от те, що ми кажемо, як афермація, медитація, можна належати на якусь мелодію, і ви можете періодично їх прослуховувати. Тому що то, як ми думаємо, то так ми і діємо. Нам mm -hmm. так здається, що це не має між собою зв'язку. Ні, програма як ми думаємо, так, такі ми приймаємо рішення, так ми діємо, туди ми попадаємо в такі ситуації, і так в нас складається доля. Тому треба дуже чітко слідкувати за думками, чим ми керуємося, в що ми віримо, на чому в нас фокус нашої уваги. І якщо вас, ви відчуваєте, що ви керуєтеся якоюсь негативною установкою, її треба змінювати. Олена, щиро дякую за рекомендації. Нашим глядачам дякую за увагу. Це була рубрика без стресу. Бережіть себе.